Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні, 21 листопада, День гідності та свободи. За що боролися учасники Революції Гідності? Чи вдалося реалізувати цінності Майдану? Про це говоримо з нашою гостею. Оксана Господаренко, учасниця Революції Гідності, декан історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, кандидат історичних наук. Вітаю, Оксана. Добрий вечір телеглядачам і вам, Федір. Дякую. Телефон в студії незмінний, 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, постараємось відповісти. Ну, по-перше, Оксано, чому саме особисто ви пішли на Майдан, стали виходити? Це важке питання, тому що кожен має власну відповідь на такі питання і на участь в таких подіях. Власне, для мене Майдан почався вже в грудні місяці, коли відбулися в Києві жахливі події. І саме там я вперше, 1 грудня, коли був перше віче велике, саме там фактично я приєдналася до цих процесів. Потім вже, коли повернулася в Миколаїв після відрядження, то цікавилася певними подіями, які відбувалися і у нас, слідкувала. А безпосередньо вже до участі в Майдані Миколаївському приєднувалася частіше вже у січні місяці, коли напруга в Києві, ну і, власне, в регіонах ставала значно вища і вища. Відповідь на питання, чи брати участь в цьому, чи не брати, була однозначно брати. Інших варіантів не було, тому що, ну, власне, те, що відбулося, потребувало відповіді від суспільства. І особисто від мене підтримати тих, хто був безпосередньо в Києві, підтримати тих, хто був в Миколаєві, ну і, власне, таким чином підтримати всіх інших. Підтримати ідеї свободи, які зреалізувалися, почали реалізуватися в 91-му році, і, ну, час до часу відкидалися назад рішеннями тих, хто був при владі. Як поставилися до вашої активності рідні, друзі, колеги? Власне, я не афішувала безпосередньо свою участь в Майдані не тому, що я боялася, а тому, що це була моя особиста справа, і я не вважала за потрібне там закликати всіх своїх рідних, да, і знайомих до участі, тому що кожен мав вирішувати відповідно сам. Моя відповідь була так. Оксано, поруч із нами на екрані можна буде бачити події саме на Миколаївському Майдані. Це невизначний день, просто одна з неділь, коли люди збиралися. Це 8 грудня 2013 року. Так, будь ласка, продовжуйте. Ну, ви сказали, що ви не боялися, але це ваша особиста позиція. Тим не менш, не говорити про це неможливо. Не говорити про це, ні в сім'ї, ні на роботі. Звичайно. Ну, батьки розуміли і говорили, ну, якщо вже ти йдеш, то будь обережна. Бо питання і ситуації могли бути різними. Да? Тобто ніхто не відмовляв, ніхто не забороняв. Ну і, в принципі, серед знайомих більшість була прихильніша до подій на Майдані, ніж на протилежному боці. Тому це спричинено було колом вашого спілкування? Це, власне, скоріше за все, колом спілкування, звичайно, це визначалося. Серед студентства, коли піднімалися такі питання, да, що там от відбуваються такі важкі, складні події, я говорила, це ваше особисте бажання, йти чи не йти. Хоча серед них було не так багато тих, хто б пішов. Бачила, до речі, зараз знайомі обличчя. Не сумніваюся. Так. Ви згадали про те, що родичі побоювалися. А чи доводилось потрапляти в небезпечні ситуації в Майдані? Ну, в Києві чи в Миколаїві? Слава Богу, ні. Ну, от у нас якось, слава Богу, ні. Але я більше переживала за певну частину студентів, хлопців, які, да, як ви знаєте, що студентство, воно таке активне все ж таки залишилося. І за них вже переживала, але в найважчу фазу, в січні, в лютому, коли відбувалися найгарячіші події, студенти в цей час роз'їхалися по своїх містах. У нас було кілька, ну, студентів з інших місць, де також були
складні стосунки між адміністрацією і тими, хто був там на Майдані, то, власне, доводилося переживати, в тому числі і за них. Сьогодні близько 300 миколаївців прийшли до пам'ятника Небесній Сотні, аби вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. За подією стежили Олександр Грейс та Сергій Кропятник. Сюжет, будь ласка. Борис Бойко – учасник Революції Гідності у Миколаєві. Чоловік говорить про людей, які загинули під час Євромайдану. Для мене означає хлопці, які поклали життя і дали мені свободу, що я вільно зараз розмовляю. І покладаючи руку на серце, я з гордістю дивлюсь на цей пам'ятник. Я захоплююся ними. Сергій Нікольчук також прийшов вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Чоловік каже, варто долучатися до таких заходів, оскільки вони є частиною історії нашої держави. Ви знаєте, дуже жаль, що люди віддали своє життя за нашу країну, але, на жаль, певні зміни не так відбулися, як сподівалися. Я вважаю, що молодь залучати, звичайно, треба, треба пам'ятати і треба надавати всі можливі зусилля для розвитку нашої України. Захід розпочався о 12:10. Після співу гімну України учасники акції вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули під час Революції Гідності, антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Хвилина мовчання. Учасники акції наприкінці заходу поклали квіти та лампадки зі свічками під пам'ятником Небесної Сотні у Миколаєві. За порядком слідкували поліція превентивної комунікації. Заходу було присутнє до 300 чоловік на скільки міста Миколаєва. Нагадаємо, День Гідності та Свободи відзначається щороку 21 листопада згідно указу президента від 13 листопада 2014 року. Тема дня в прямому ефірі. Як вважаєте, Оксано, чому досі не покарані винні у смертях на Майдані? Ну, це питання не до мене, це питання до правоохоронних і судових органів. Але завжди у нас в країні знаходяться ті сили, які намагаються перешкоджати певним речам, да, справедливості, правді і так далі. Тому позиція таких органів, вона, ну, та є, тобто, гальмуються складною, штучно. Да, до певної міри це штучно, тому що, ну, власне, правоохоронні і судові органи були задіяні в тому, щоб стримати Майдан. Да, і справи проти євромайданівців, які починалися ще в кінці 13-14 році, і проти автомайдану, вони були учасниками фактично того, що вони гальмували, вірніше, брали участь в відкритті цих справ. І тепер вони ж мають визнавати таким чином, що так, вони були винні в тому, що відбувалося. Ви не вірите в те, що відбулася реформа правоохоронних органів? Вона відбулася неповно. Тобто зміна, оновлення? Система, ну, сама система, реформа, вона відбулася, але люди, які залишилися там, вони причетні до старої системи, да, вони пройшли процедуру переатестації, чи як вона в них там називається. І таким чином вони все одно залишилися на місцях. Система змінилася, люди не зовсім змінилися, і тим паче ментальність людей, які, і свідомість тих людей, які працюють в цих системах, вона змінюється, але дуже-дуже повільно. Наразі ще здебільшого не змінилася. І ми, в принципі, сьогодні бачимо в деяких судових справах підтвердження. Як історик, ви вважаєте таку форму народовладдя, можна назвати це формою народовладдя, як Майдан, традиційно притаманною українцям? Це історія? Ну, українцям завжди було притаманно вирішувати питання, да, так, ну, у вічовому, скажімо так, вигляді, да, на Майдані або гуртом приймати якісь рішення,
легше, ну, якраз скидати когось саме в таких процедурах, інколи обирати, як практика гетьманів в 17 столітті. Але це є справа притаманна українцям. І збиратися гуртом і вирішувати якісь важливі питання, таким чином самоорганізовуватися, радше тут оце таке слово є важливішим, як характеристика українців в надскладні часи. То був час, який потребував саме такої самоорганізації, високого рівня самоорганізації. Це можна вважати проявом демократії? Це можна вважати проявом демократії, але далі нам треба вчитися і рости до вищої демократії. Тому що, ну, в сучасному світі головні питання внутрішнього життя вирішуються не завжди саме таким чином. Просто демократію можна розуміти, ну, можна підходити до її визначення самого слова з різних боків. Так. Можна традиційно, так, по-радянськи сказати, що демократія – це влада більшості, тобто як більшість вирішила, так і буде. Можна говорити, як це притаманно західним країнам, що обов'язково має бути повага меншості в демократичних умовах. Скільки б людей не зібралося на Майдан, це все одно не було у нас більшості, так? Тих, хто виходив на Майдан, але це активна меншість. Так. І вона може вирішувати. Вона може вирішувати. Багато що залежить від того, скільки залишається ось в співвідношенні, хто бере участь і хто не бере участь. Тому що активна меншість – це одна частина. Є ще ті, які, ну, так би мовити, пасивні, ми їх називаємо, да, які не беруть безпосередньо участі в таких справах, але підтримують вдома, да, як ми кажемо, на дивані, які співчувають тому, що відбувається. І в такому сенсі ми, звичайно, в принципі, можемо говорити про демократичні прояви. Як ви вважаєте, змінилося ставлення українців до Майдану як такого, до подій, до його цінностей? За ці майже 6 років, якщо вважати сьогодні початком. Ну, тих, хто безпосередньо був причетний до цього, їхні цінності залишилися незламними. І те, за що кожен для себе стояв на Майдані, він зберіг у себе в душі. Звичайно, для тих, хто мав надії, да, українцям така ще притаманна риса, як надмірна надія, да, називаємо її так, в швидку реалізацію певних планів, певних задумів, то я думаю, що такі люди отримали певне розчарування, що так швидко не прийшло те, що, чого вони так хотіли, за що вони, як говорять, боролися на Майдані або стояли на Майдані. А для тих, хто в цьому участі не брав, ці речі як не були прийнятні, так і залишилися для них неприйнятними, а навіть навпаки, ну, в нинішній складній ситуації 2019 року, вони якраз навпаки, мабуть, їм підтверджують, що все те, за що боролися інші на Майдані, воно не мало ніякого сенсу, і це ніякі не цінності, які необхідно відстоювати для розбудови власної незалежної свободної держави. Представники Російської Федерації, ну, в першу чергу, саме Майдан називають причиною анексії Криму та війни на Сході. Мовляв, люди не хотіли коритися націоналістам-бендерівцям. Про розкол України за політичними та ідеологічними вподобаннями говорили ще у 2004 році, навіть ділили на сорти під час президентської кампанії з виборів президента. А чи було насправді розколоте українське суспільство у 2013-2014 роках? Суспільство українське розколото і в своїх думках. Він ще раз сказати не розколоте, а думає по-різному. Суспільство думає по-різному завжди. І те, що використали, да, політтехнології, які поглибили ось ці розбіжності в поглядах на одні й ті самі питання, це очевидно. Можливо, просто акцентували на них.
Звичайно, вони акцентували на цьому, якраз, але акцентували саме на тих речах, які були найболючіші для історичної пам'яті. Да? В контексті, в тому числі і нашої зараз розмови, одна з проблем сучасної України – це відсутність чіткої історичної політики або політики історичної пам'яті і страх, скажімо так, да, перед розкриттям важких історичних проблем і неможливість от в такому сенсі дійти згоди різних сторін стосовно одної і тої ж проблеми. Якби історики і ну, публічно в суспільстві відкрито говорили про такі речі, то розколоти суспільство було б значно важче, відповідно. А політтехнологи, не буду говорити політики, да? Політтехнологи використали оці розбіжності і акцентували дійсно на саме на таких болючих проблемах. І, до речі, продовжують акцентувати і до сьогоднішнього дня. Тому важко сказати, чи був би чи була б анексія Криму без Майдану, радше да, ці речі мають між собою логічний зв'язок, але Підготувати таку операцію за кілька тижнів. За кілька тижнів, звичайно, це не підготується. Але якщо подивитися на відео, яке ви показували стосовно Миколаївського майдану, ну покажіть мені там бандерівців. Да? Здебільшого люди, які приходили на український майдан, вони навіть розмовляли російською мовою. І для них російська і сьогодні, навіть уже після 6 років, для частини з них російська мова все одно залишилася тою мовою, якою вони спілкуються в побуті, ну, кожного дня і здебільшого спілкуються. То про яких бандерівців і націоналістів, ну, принаймні, на півдні України можна говорити? Люди вийшли не за ці речі. Це проблема для ідеологів і пропагандистів російських самим усвідомити і переконати людей в тому, що російськомовна людина може бути патріотом України. Це дійсно для них проблема. Це певний такий нонсенс, да? Хоча, ну, власне, мабуть, політикам, філософам і історикам варто шукати відповідь на питання, да? Тому що якщо перекладати слово «патріот» і «патрія», да, от, «батьківщина», так чи інакше мова визначає любов до батьківщини. Да? І в контексті України, ну, відповідь має бути, так би мовити, очевидно, що це має бути українська мова, але це, мабуть, якась така от особлива риса українців, де є російськомовні патріоти, як їх зараз називають. Та? Радше тут люди виходили саме за питання гідності і свободи, які є, які не мають, вірніше, конкретної прив'язки до нації чи до національності. Якщо вважати першим у новітній історії України майданом студентську революцію на граніті, то майданів було 3, можна сказати так. Перший студентський призвів до зміни уряду УРСР ще в 90-му році та принаймні частково сприяв здобуттю України незалежності. Другий помаранчевий дав народові надію, але приніс розчарування, тому що Віктор Ющенко не бажав або не здатний був змінити країну радикально. Що, на вашу думку, вдалося реалізувати із вимог або ідей Революції Гідності за ці роки? Ну, у нас теж змінилися в результаті Революції Гідності і Верховна Рада, і парламент, да, в контексті того, про що ви говорили, зі студентської революції. Тобто вона призвела до зміни уряду. Але ну, в більш ширшому контексті варто говорити, що для певної частини українського суспільства це була зміна отих, ну, поглядів, зміна ментальних рис, да, зміна свідомості, переорієнтація і переважання тепер уже в їхньому житті, те, що ми називаємо проєвропейських цінностей, да, або загальнодемократичних цінностей. Це у значної частини суспільства дійсно змінилося. Але в системі, да, геополітичної, в якій опинилася Україна після Майдану і особливо після анексії Криму і вторгнення на Донбас, то змінила, то в цій геополітичній ситуації Україні важко. І, да, ну, можна говорити про те, що ця революція негативно вплинула на геополітичне становище
України, тому що ми опинилися от над такою прірвою, якщо так можна сказати. Чи можна сказати, що вона, скажімо так, зробила ситуацію більш чіткою і правдивою? Я можу пояснити, що я маю на увазі. Саме у 2014 році проявилася сутність тих людей, котрі роками, десятиліттями так вклонялися історії України, підводилися, коли грав гімн України, так? Навіть розмовляти могли українською, начебто вважали себе громадянами України, але щойно трапилась така можливість, можливо, вони навіть доклали до цього зусиль, вони одразу перейшли на бік ворога. Можна сказати, що це відкрило справжній стан справ? Можна сказати, да. Це така фактично ситуація, коли не розкрити свою суть було дуже важко. Я так думаю, що лише незначна частина людей змогла приховати своє ставлення чи до Майдану, чи до антимайдану, чи свою прихильність, чи до тієї, чи до іншої сторони. І сьогодні, да? І сьогодні в принципі, також. Да? 14-й рік він став до певної міри, знаєте, таким дзеркалом, де всі проблеми України відбилися одночасно і доволі сильно. Тому не дати відповідь на такі виклики суспільства було дуже, дуже важко. І тут варто, ну, тут варто думати, да, над такими питаннями, бо це такі глобальні питання, відповіді на які приходять не за один рік, і навіть не за шість, в принципі, в яких ми зараз живемо. Якщо знову повертаючись до історичних паралелей, на прикладі власних відчуттів я можу сказати про, ну, різні періоди в історії України. 1991 року, ну, вірніше, вже після референдуму, після проголошення здобуття незалежності, я певною мірою розслабився, вирішив, що далі країна буде розвиватися як слід, все буде добре. Після революції помаранчевої 2004 року не тільки я, дуже багато наших співвітчизників, співгромадян були переконані, що ось тепер насправді поживемо, країна зміниться. Не сталося. Наскільки ви вважаєте сьогодні незмінний курс наш на європейські цінності, на права людини, взагалі на ті демократичні по-справжньому зміни, які проголошені? Чи може бути відкат? Якщо ми будемо говорити про звичайних людей, які обрали для себе ці цінності, то примусити їх до відкату, на мій особистий погляд, буде доволі складно. Але якщо ми будемо говорити про політичну площину, про діяльність політичної еліти, хоча важко їх назвати елітою до певної міри, скажімо так, політиків, то в цьому сенсі певні рішення, які будуть прийматися на рівні вищому, да, президентському, Верховної Ради, відкат може бути. І до певної міри певні дії, які зараз є, вони і говорять про повернення голови в інший бік, скажімо так. В той бік, звідки ми в 2014 році намагалися відійти. Ось, в принципі, так. Така ситуація можлива. Ну і в цьому контексті останнє запитання, у нас десь півтори хвилини. Чи можливий в Україні новий Майдан? Яким він буде? Скажімо так, в Україні можливо все. Тому що в 2013 році ніхто не планував Майдан. Да, ні ви, ні я не планували брати в цьому участь. Я так я точно. Я пам'ятаю, як і президент, і голова обласної державної адміністрації розповідали студентам на телебаченні, на нарадах про те, що потрібно рухатися в Європу, що там і кредити дешевші, і цінності, і все, що хочеш. А потім, ну, раптом, чого почалося. А потім раптом повернули голову зовсім в інший бік, бо там пообіцяли багато чого.
Українцям треба працювати, не просто чекати. Ви не даремно говорили, і я на початку згадала про певні розчарування. Українці завжди, роблячи дуже важливу справу і дуже важку справу, дуже швидко, ну, скажімо так, розслабляються, сподіваючись на те, що от вони зробили один крок, а далі воно все піде як-то по маслу. Потрібно кожного дня працювати. Кожен має працювати з собою особисто, да, для того, щоб іти кроком далі і далі і далі. І ті часи, які ми зараз маємо, вони якраз і підтверджують, що не можна зупинятися. Ми вже пішли цією дорогою, і йти назад уже, йти назад далі, ніж йти вперед. Тому треба кожного дня працювати, кожного дня відстоювати в собі особисто і в тому середовищі, в якому ти живеш, ті цінності, які ти обрав у 2014 році. Ось в цьому сенсі нам, українцям, треба вчитися терпінню такому і не працьовитості, бо українці працьовиті, а от саме терпінню у важкі часи йти далі. Дякую, Оксано. Дякую. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.